Ефективність роботи будь-якої галузі можна оцінити за її конкретними результатами. І у галузі медицини вони є. Про це сьогодні, наприкінці року, можна вже сміливо говорити. Хоча 2017-й і не був простим, але впевнені кроки у напрямку зміцнення матеріально-технічної бази лікувальних закладів помітні. На 2017 рік міський бюджет для оснащення медичних закладів виділив 12 мільйонів гривень. Крім того, управління охорони здоров'я та лікарні активно працювали з місцевими депутатами. В деяких випадках вдалося залучати і державну субвенцію. На жаль, скільки б сьогодні не виділяли на медицину, це все рівно нижче від тої нагальної потреби, яка є. На початок року ми збирали ці цифри, і на 15 травня у нас були ці цифри. Для того, щоб забезпечити найнеобхіднішим обладнанням сьогодні лікувальні заклади, нам необхідна сума 45 мільйонів. Ми отримали всього в цьому році на обладнання 12, але ми надіємось все-таки, що наші депутати виважать ці рішення, вони проаналізують ситуацію, яка є і в охороні здоров'я, і все-таки вирішать на користь управління охорони здоров'я, тому що ми всі розуміємо, що більш важливої теми, чим здоров'я людини, її просто не існує. І коли ми знаходимося здорові, ми кожен думаємо, що це нас не стосується, що ми завжди будемо здоровими, успішними. А коли приходить та ситуація, а в нас, вибачте мене, в лікарні швидкої медичної допомоги на 12 ліжках працює там в постійному режимі 14 апаратів, які не виключаються, і це та обладнання, яке потребує постійного оновлення, хоча б щорічно, щоб ми могли забезпечити там не один-два, як ми на сьогодні це робимо, а 4-5 апаратів сучасних для того, щоб ми підтримували цю ситуацію, то, звичайно, я думаю, що все-таки люди повинні розуміти пріоритети, які на сьогодні є. І апаратура, яка необхідна місту, вона дійсно нагально необхідна. Сьогодні йдуть питання про те, щоб придбати комп'ютерний томограф. Це також найнеобхідніше обладнання. Ми розуміємо, що воно дороговартісне, воно коштує 25 мільйонів гривень. Це така приблизна ціна на сьогоднішній день. І, на жаль, кошти в бюджеті 2018 року на це обладнання не передбачені. Але ми надіємось на те, що допоможуть нам народні депутати, тому що сума ця дійсно велика. Можливо, ми будемо якось по-іншому вирішувати ці питання, але це питання нагальне, важливе, і для жителів міста воно в плані діагностики і лікування мало б дуже велике значення. Тож, чим заклади медицини Миколаєва поповнилися у 2017-му? Акцент зробили передусім на стаціонарах. Найбільше апаратури придбали саме для лікарень. Цей рік сам став знаковим по ефективності так званої децентралізації. Вот именно децентрализация привела к тому, что в этом году лечебные учреждения и БСМП не исключение, закупили достаточное количество аппаратуры, ну, если можно сказать, не совсем достаточно, но во всяком случае значительно превышающее количество того, что мы закупали раньше. В этом году стояли приоритеты. Ну, во-первых, приоритет – это наш трампун, да, который мы строим, на который тоже выделяются коммунальные средства. И, надо сказать, немало, да, только в этом году около 8 миллионов выделено на трампунт. Трампунт предполагает наличие необходимого оборудования. Поэтому отдельные деньги из общего количества было выделено на закупку именно медоборудования для обеспечения работоспособности трампунта. Бронхоскоп – інше важливе та довгоочікуване придбання. Завдяки йому оглядають та попереджають проблеми з дихальними шляхами у реанімаційних хворих. Купити апарат для лікарні швидкої медичної допомоги вдалося завдяки співпраці з народним депутатом Тарасом Креміним. Препарат, опять-таки, high-end класу. Считается, что Олимпус – это, ну, царь среди эндоскопической техники, я имею в виду марка, бренд. И вот наличие Олимпуса, который проработал у нас с 2005 года, доказывает о долговечности этой аппаратуры. 676 тысяч было затрачено на приобретение этого оборудования, причем 20 тысяч – это деньги нашего города, как обязательный 3% платеж к субвенции, которая выделяется государству. В реанімації лікарні швидкої медичної допомоги вже активно працює новенький апарат штучної вентиляції легенів. Такий самий придбали і для міських лікарень номер 3 і 4. Було виділено 650 тисяч
которое мы, я считаю, эффективно использовали, приобретя самый современный на сегодняшний день швейцарский аппарат, наркозный аппарат «Гамильтон». Аппарат, который отличается особой износостойкостью, что немаловажно для нашей интенсивности работы. Аппарат, который отличается практически всем набором необходимых функций работы по объему и по давлению для анестезиологов. Аппарат, который щадяще ведет длительную вентиляцию легких у коматозных больных и неврологических больных после инсультов, черепно-мозговых травм. Таких больных в реанимационном отделении больницы у нас из 12 коек иногда до 9 человек доходит, поэтому каждому из них необходима дыхательная поддержка. Аппарат ЭВЛ Ювент Т – это чисто украинский аппарат искусственной вентиляции. Аппарат позиционируется как аппарат эксперт-класса. Я сказал об этом об одном недостатке. А второй у него есть, понимаете, он рассчитан на думающего врача. В отличие от всех аппаратов и склонности производители импортных аппаратов, они стараются сделать упростить. Нажал кнопку, аппарат уже сам думает. А здесь должен работать врач, который не только знает, что такое дыхательный объем, частота дыхания, а знать, как это все создается, как можно это изменять, так, чтобы не навредить больному, да и чтобы было полезно для него. Он позволяет выяснять уровень состояния функции внешнего дыхания, то есть состояние легких, какая патология в легких, или внутрибронхиально, или снаружи бронхиально, вот этого вполне достаточно. И плюс оцінити правильність лечення. А завдяки цьому апарату можливо проводити діагностичні процедури безпосередньо у ліжка хворого. Чи то у палаті, чи навіть перевести його у те місце, де він буде необхідний. У 2017 році міське управління охорони здоров'я прийняло рішення купити 2 пересувних рентгенографи для лікарні швидкої медичної допомоги та для лікарні номер 4. Было выделено 680 тысяч на приобретение такого аппарата, и мы закупили, благодаря системе Прозора, я тоже хочу сказать, достаточно эффективно, французский аппарат Апелем, который отличается тоже вандалоустойчивостью, если хотите, да, и качеством рентгеновских снимков. Он называется «Индиаграф». Виробництво наше українське, це «Квант», така сама фірма, як і флюорограф наш стаціонарний. Це такий апарат у нас вперше, і ми його вже доволі таки успішно використовуємо для діагностики пневмонії у хворих в реанімаційному відділенні і вже двічі використовували при проведенні тяжких оперативних втручань в відділенні ОПРХ. Найдорожчим придбанням цього року для міської лікарні номер 4 став стаціонарний цифровий флюорограф. Його вартість – 1 200 000 гривень. Діагностика відбувається за лічені хвилини, не потребує затрат на плівку. Крім того, обладнання зручне в обслуговуванні. Усунути поломку можна навіть дистанційно. Він безкабінний апарат, який дозволяє осматривати пацієнта у нас із обмеженими фізичними можливостями, з нестандартною конституцією, з збиточним весом, оскільки він апарат відкритого типу, не прив'язаний до самому пацієнту. Якщо раніше ми використовували цей апарат в процесі слідування, мы, так сказать, подстраивали пациента под экран, то теперь мы экран подстраиваем под пациента. Пациента можно обследовать как стоя, так и сидя, в прямой боковой проекции. Это значительно улучшает и физический комфорт пациента, и психологический комфорт пацієнта. Комфортність для пацієнта – необхідна властивість сучасного медичного обладнання. Поряд із стаціонарним в лікарнях активно почали використовувати і мобільне обладнання. Відділення функціональної діагностики міської лікарні номер 1 вже півроку користується новим електрокардіографом. Це й нові можливості, і зручність, і поступова заміна старого обладнання. Ми можемо безпосередньо біля хворого зробити всю діагностику, яку потрібно. Не транспортувати важкого хворого до того чи іншого кабінету,
можливо, навіть і між корпусами транспортування. А безпосередньо взявши цей апарат, можна біля ліжка важкохворого зробити всі ті процедури, які потрібні. І ми в роботі задоволені роботою цього апарата. Крім того, ми можемо ці всі маніпуляції, які раніше ми робили, скажімо так, всліпу, це катетеризація центральних магістральних судин. Ми зараз можемо це робити під контролем ультразвукової діагностики. Відділення функціональної діагностики міської лікарні номер 4 вже півроку користується новим електрокардіографом. Це і нові можливості, і зручність, і поступова заміна старого обладнання. Электрокардиографический аппарат Mirei 12. Mirei – это название фирмы, которая выпускает, это английско-китайское совместное производство. Вот 12 цифр говорит о том, что происходит регистрация всех 12 электрокардиографических отведений, как должно быть. Удобство этого аппарата – это прежде всего удобство при анализе для врача, который расшифровывает кардиограмму. И для анализа этой же кардиограммы любого врача, который хочет увидеть у постели больного и так далее. Это эстетика в истории болезни. Это большое преимущество в сравнении с теми одно-, двух- или трехканальными аппаратами, которыми мы работали до этого времени. Якщо говорити про пологові будинки, то на їх дооснащення місто витратило більше 2 мільйонів гривень. Неонатальні столи, сіпап-системи, кювези, шприцеві та насосні дозатори, лампи для фототерапії, фетальні кардіомонітори. Це обладнання, без якого сучасна неонатологія вже давно не уявляється в Миколаєві. Втім, у той же час від постійного користування вона виходить з ладу. А ще лікарям хочеться надавати своїм пацієнтам послуги з розширеними можливостями. В частности, был приобретен столик лучистого тепла вместе с лампой фототерапии для лечения неонатальных, ранних неонатальных желтух. Значительно используя вот этот столик, используя эту лампу фототерапии, мы значительно сократили время на лечение, сроки лечения этих неонатальных желтух и время нахождения этих деток у нас, и перевод в областную детскую больницу значительно у нас уменьшился процент перевода детей с неонатальными желтухами. Для операційної у нас в цьому році придбано два дозатори шприцевої та насосний для інфузійної терапії, що дозволяє породілям та жінкам при наданні інфузіонно-трансфузіонної терапії чітко визначити швидкість введення цих розчинів, що дозволяє нам правильно надати допомогу в післяопераційному періоді, в післяпологовому періоді чи при невідкладних станах, які потребують введення інфузійної терапії. Ми закупили в цьому році СІПАП-систему. СІПАП-система – це такий апарат для неінвазивної дихальної підтримки новорождених дітей, чаще недоношених, який створює в їх дихальних путях постійне положительне давлення і способствує тому, що легкі не спадаються, розправляються, і дітки не переходять на інвазивні методи лікування, на іскусственну вентиляцію легких, і виздоравлюють, сокращається їх перебування на койки потом, і сокращаються методи вихаживання і кислородної підтримки у цих дітей при використанні неінвазивного методу лікування. Не можна оминути увагою пологовий будинок номер 3. Тут сталося те, на що чекали 30 років. За 2 мільйони державної субвенції, виділеної завдяки народному депутату Борису Козирю, заклад купив гістероскопічну стійку. У нас велика радість, у нас з'явився апарат ведучого світового виробника «Карлшторц». Це оптична система, з допомогою якої ми зможемо швидко діагностувати точно захворювання в області гінекології. Это все фоновые, предраковые, раковые заболевания. Это и бесплодие, где мы сможем находить причину, брать биопсии и более точно ставить диагнозы и дальше заниматься лечением. То есть это препарат, который входит в стандарт на сегодняшний день везде лечения, диагностики в области акушерства гинекологии. К этому оборудованию есть инструментарий. Инструментарий очень высокого уровня. Я надеюсь, что у нас в одних такое, это гистероскоп по битоке, это, считаю, очень высокого уровня инструментарий. Мы сможем с помощью этого инструментария проводить уникальные операции и диагностику. Он очень тонкий,
щадящий інструмент. А от сімейна амбулаторія на Кобра-15А Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 працює лише перший рік. Управління охорони здоров'я одним з пріоритетів року обрало докомплектувати її всім необхідним. Це меблі, побутова техніка, дрібний інструментарій, фізіотерапевтична та лабораторна апаратура. На центр було виділено більше мільйона гривень для того, щоб ми дооснастили амбулаторію вот здесь на переулке Кобра-15А, там, де вона була відкрита, оснастили лабораторію, клінічну базу, і на ці ж гроші ми закупили ще частично оборудование, холодильники, кондиционеры на переулок Первый шоссейный 1, там, где будет открываться в январе месяце семейная амбулатория номер 2. Найбільше коштів пішло на дооснащення лабораторії. В новенькому, просторому і комфортному приміщенні нові електронні ваги, холодильники, мікроскопи, кондиціонери, фотокалориметри, сухожарові шафи, дистилятор води, центрифуги та гематологічний аналізатор крові. Значить, це у нас гематологічний аналізатор MicroC20+. Він у нас з августа цього року. Ми на ньому производимо общий аналіз крові. Він підсчитує 20 параметрів, ділить лейкоцити на 3 види. Значит, здесь есть, выводит он на экран гистограммы. Благодаря этому аппарату, ну, мы можем сделать анализ более качественно и более быстро. Сразу же, как мы сделали забор крови, мы можем сразу же идти на этот аппарат и производить общий анализ крови. Ну и более точный подсчет. Контроль качества на этом анализе можно делать лучше. И здесь можно сохранять анализы, ответы в памяти. Он рассчитан на 5000 результатов в памяти. Рассчитано. Десятки одиниць обладнання. Але це найнеобхідніше. Якому закладу і що купувати, вирішували колегіально. Головні лікарі разом з фахівцями управління охорони здоров'я. Серед пріоритетів визначили ту апаратуру, яка рятує життя, допомагає діагностиці або ту, на яку давно чекали. І ні один апарат, який був придбаний, він на сьогодні не має якогось другорядного значення. Це та апаратура, яка зразу ж по надходженню в стаціонари почала використовуватися, тому що в ній була дійсно нагальна потреба. Важливо і те, що у 2017 році всі придбання робили завдяки системі ProZorro. Таким чином вдалося не лише зекономити бюджетні кошти, але і обрати з запропонованих варіантів найкращий. Економія бюджетних коштів однозначно є, і я рада тому, що наші спеціалісти-лікарі, до них мало хто може пред'явити якісь претензії, вони не впливають на цей процес. Є вимоги наших спеціалістів, які виписують чітко, яка апаратура їм необхідна для виконання тих чи інших завдань. Все це розміщується ProZorro, і приходять ті фірми, які готові запропонувати за меншою ціною. Звичайно, протягом 2017 року була дійсно економія бюджетних коштів, які були також направлені потім на придбання більш мілкої такої апаратури, можливо так сказати, але не менш потрібної. Це ті ж самі кардіографи, які повинні стояти в кожному приймальному відділенні і не по одному. Ті ж самі там, ну, мало, скажімо так, дороговартісне обладнання, яке було придбано в наші лікувальні заклади завдяки цій економії.
Медперсонал активно і з радістю використовує нове обладнання, але при цьому вони зауважують, потреб іще вистачає. Тож, є над чим працювати і головним лікарям, і керівництву управління охорони здоров'я, і депутатам.